В інтернеті б'є рекорди відео з високою концентрацією добрих справ. Ролик, змонтований казахським студентом, вже переглянули понад 4 мільйони разів. Це підбірка кліпів з відеореєстраторів. Його герої – звичайні, небайдужі люди. Водії зупиняють машини, щоб допомогти стареньким чи інвалідам перейти дорогу, перенести кішку чи взяти на буксир колегу-автомобіліста. Коментарі до ролика різними мовами. У фінальних титрах автор закликає людей частіше робити добро.